Мельниках відбувся фестиваль кримсько-татарської культури. Впродовж двох днів відвідувачі фестивалю мали змогу брати участь у майстер-класах із кримсько-татарської вишивки, гончарства, кулінарії, танців та боротьби. Люди, оказывается, практически не знают, кто такие крымские татары, или они знают такие у них мифологические, мифологемы. И тогда я подумала, что нужно делать что-то очень крупное, типа фестиваль. Спеціаліст із кавоваріння Ібрагім приїхав на фестиваль із самого Криму. Чоловік каже, секрет приготування кави по-татарськи дуже простий. Должна бути джезва, или джезве, вот такой сосуд для кофе. Кофе і вода. І хороша компанія, тогда получается очень вкусно, хороший кофе. Также у нас крымско-татарские сладости здесь, как вы видите. Пахлава крымско-татарская, вот чак-чак, вот парварда. Це частичка Крыма. Вот я зараз еще столько эмоций. Я про это никогда не думал, что после возвращения, да, на родину, в Крым, с Узбекистану, придется за тысячу километров снова быть вдали. Цей фестиваль проходить вдруге. Минулого року він був фестивалем солідарності з кримсько-татарським народом, яких вдруге в цьому столітті постало питання покинути рідні домівки. Саме тоді виниківчани, які самі пережили трагедію переселення, прийняли і організували цей фестиваль. З нагоди фестивалю у краєзнавчому музею Винників відбулася виставка унікальних експонатів 18-19 століття. Ми привезли сюди на виставку наші два експонати – феску та більтон. Сподіваємося, що винниківці це побачать, і ми більш познайомимось та обмінюємось досвідом щодо нашої культури, нашої історії. Головні убори та традиційний одяг, а ще вироби декоративного та ужиткового мистецтва. Оглянути виставку завітали й народні обранці. Для нас, кримських татар, це має колосальне значення. Ми дуже близькі за ментальністю українці, які живуть в Західній Україні, кримські татари, бо ми переживали майже схожі такі події в нашій недавній історії. Для нас тут є завдання зберегтися. Зберегтися в іншій культурі. Серед друзів, але людей, які розмовляють іншою мовою. Кримський народ – це не лише територія. Кримська держава – це ті люди, які визначаються своєю культурою. І ми маємо підтримати людей, ми маємо з ними спілкуватися. Ми бачимо, як вони інтегруються з нами. І наскільки важливо зрозуміти цей народ, який мав стільки проблем під час свого життя, які сьогодні мають українці. Коли тебе хочуть загарбати, коли тебе забирають твою рідну землю, я думаю, що це, скажімо так, дуже багато спільного. За словами Оксани Юринець, сьогодні на Львівщині проживає близько 4000 кримських татар, що приїхали сюди після анексії Криму. Їхня інтеграція в соціумі залишається одним з основних завдань української влади.